Росіяни підвищують ставки. Які можна зробити висновки після удару по Дніпру? Якщо це міжконтинентальна балістична ракета, то росіяни мали попередити Сполучені Штати про її пуск. Міжконтинентальна балістична ракета була використана росіянами для атаки на Дніпро. І згідно з даними різних джерел українських медіа повідомлялося, що це була ракета «Рубеж» РС-26. Ми не чули про цю ракету, про її використання вже майже 3 роки широкомасштабного вторгнення. Напередодні, коли різні західні посольства запанікували, з'явилася версія, що цей рубеж буде використаний. Говорять, що це могла бути і схожа ракета «Ярс». Але це навряд чи. Якщо взяти характеристики цієї ракети, то в неї мінімальна дальність 2000 кілометрів. Це означає, що її взагалі по Україні не можна було використати. До речі, такі самі характеристики мають і інші міжконтинентальні ракети – і «Тополь», і «Ярс». Є мінімальна дальність. Це як з міномета. Не можна вистрілити поряд, не можна вистрілити вертикально. Якщо це прицільний постріл, то він починається з якоїсь мінімальної дальності. Тобто існуючі російські балістичні ракети не дають змоги вистрілити з Астраханської області по Дніпру. А про що це говорить? Це говорить про те, що росіяни створили ракети середньої дальності. Давайте подивимося на класифікацію балістичних ракет. Мала дальність – від 500 км до 1000. Іскандер – типова мала дальність. Ракети середньої дальності – від 1000 до 3000 км. Інколи в американців і у нас є розбіжність на 500 км. Усе, що більшої дальності – це міжконтинентальні балістичні ракети. Якщо, як іде інформація, запуск відбувся з Астраханської області, то це означає, що прилетіла ракета середньої дальності. А з 1991 року був підписаний договір про ліквідацію ракет малої і середньої дальності. І з цього часу ані СРСР, ані Росія, ані США подібних ракет не мали. Заборонено було їх розробляти. Тобто, якщо все ж таки ракету використали і вона має можливість летіти ближче 2000 км, це означає, що росіяни створили ракети середньої дальності і порушили фундаментальні домовленості між Росією, яка є спадкоємцем СРСР, в усякому разі так себе називає, і Сполученими Штатами. І це дуже серйозне порушення. Якщо буде розслідування, якщо це підтвердиться, то я думаю, що наслідки будуть вкрай серйозні. Можливий інший варіант. Це була ракета, скажімо, корейська. Корейці мають 3 типи ракет, які мають дальність 1000 плюс кілометрів. Були типові ракети середньої дальності, можливо, це іранська ракета. Вони мають Шахаб-3 і Саджил, якими, до речі, з території Ірану обстрілювали Ізраїль. Там якраз використовували ракети середньої дальності. По Каспію їх доставити в Росію елементарно. Тобто, чим стріляли, поки треба визначити. І ще один момент. Якщо це міжконтинентальна балістична ракета, то відповідно всіх договорів, насамперед росіяни, мали попередити Сполучені Штати про пуск такої ракети. Якщо попередження не було, пуск балістичної ракети може викликати масовану ракетну відповідь. Це початок війни. Якщо такого попередження не було, це знову порушення міжнародних домовленостей. Тобто, росіяни з одного боку продемонстрували можливість ударів такими ракетами, а з іншого боку мають наразитися на серйозні відповідні реакції від Сполучених Штатів. Ситуація поки що має саме такий вигляд. Якщо дійсно росіяни використали балістичну ракету середньої дальності і не попередили Сполучені Штати, це вже порушення балансу сил між Сполученими Штатами і Росією. США не мають ракет середньої дальності. Росія, виявляється, розробила таку ракету. Тому я думаю, що США зроблять серйозні висновки з цього. Але, самі розумієте, поки що я фіксую лише, якщо ракета здатна діяти на середню дальність, це порушення домовленості. Однозначно. Бо практично всі міжконтинентальні балістичні ракети мають дальність понад 2000 км. Ви бачили ці відео, які розповсюджуються у соціальних мережах. Ракета розпадається на окремі бойові блоки і вони падають на якесь промислове підприємство. Це бойова частина, що розділяється. Це означає, що носій доставляє ракету впродовж більшості траєкторії, більшу частину шляху пролітає як моноліт, а потім
в районі цілі вона розділяється і таким чином може уразити бойовими частинами меншої потужності більшу площу і більше цілей. Наприклад, монолітною бойовою частиною можна поставити одну мегатонну, але загалом зона вибуху буде менша. Якщо поставити 4 бойові частини по чверті мегатони, чи навіть по 0,2 мегатони, вони відлетять на кілометрів 50 одна від іншої, покриють більшу площу. Є ракети, які мають бойові частини, що розділяються, а є бойові частини з монолітною бойовою частиною великої потужності. Загалом, всі ці ракети ядерні, починаючи від найменших, починаючи від кінжалів та іскандерів. Вони можуть оснащуватися ядерними бойовими частинами. Основне їхнє завдання – це ядерні бойові частини. А чому кажуть, що ці бойові частини, що впали на Дніпро, не спричинили великих ушкоджень? Тому що вони взагалі були без вибухівки. В усякому разі, так повідомляли, що вони не спричинили великої шкоди і були без вибухівки. Тому що начиняти такі ракети вибухівкою – це повна дурість. До такого міг додуматися лише колишній віце-прем'єр Російської Федерації Дмитро Рогозін, який десь рік, можливо півтора тому, оголошував, що «давайте наб'ємо вибухівкою міжконтинентальні ракети і почнемо стріляти ними по Україні». Який у цьому сенс? Міжконтинентальна балістична ракета коштує від 50 мільйонів доларів і більше. Це вкрай високовартісні військові вироби. Кінжал коштує від 3 до 10 мільйонів доларів. Самі розумієте, воєнний час ніхто не буде повідомляти характеристики бойової техніки. Така ситуація. Наймовірніше попередження, що ми можемо, але нащо використовувати для цього балістичні ракети, мені не зрозуміло. Зараз ядерною бойовою частиною можна оснащувати навіть ствольну артилерію. Снаряди калібру 203 і 152, здається, міліметри можуть бути ядерними, можуть нести тактичні ядерні заряди. Зважаючи на всі ці передумови, що це перекриття діапазону ракет середньої дальності, відсутність попередження – це чергова дурість. Чергова дурість і незрозуміло, з якою метою. Я думаю, що росіяни сьогодні у всіх пабліках будуть обговорювати, або навіть офіційно у пропагандиста Соловйова буде летіти у вуха росіянам, навіщо вони це зробили. Чергова демонстрація для Заходу, залякування – може бути, росіяни весь час підвищують ставки. Далі на словах казати, що ми застосуємо ядерну зброю, але вже всі червоні лінії були перетнуті. І зараз вони вже починають фізичну демонстрацію. Можливо, таким чином вони хочуть підтвердити, показати свою рішучість. Потужні заряди на таких ракетах можуть сягати однієї мегатонни. Для порівняння, на Хіросіму було скинуто десь 20 кілотон. У 50 разів менший заряд, і там все було місто знищене. Якщо вони це застосують, по-перше, це ядерне забруднення половини Європи, ядерне забруднення російської території, і загалом, якщо полетить все на Захід, по-перше, якою буде реакція Китаю, який загалом рішуче був проти того, щоб росіяни застосовували навіть тактичну ядерну зброю. Показати рішучість, що вони готові розпочати всеосяжну ядерну війну? Не знаю. Бо практично вся російська верхівка має рідних родичів, дітей у Сполучених Штатах та Європі. Можливо, вони геть збожеволіли? Але навряд чи буде цей наказ на початок всеосяжної ядерної війни. Незрозуміло, хто виконає подібний наказ. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово 24/7 відслідковуємо усі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в гарненькому вигляді вже подати вам. Тому якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашої команди. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і на завершення, вже традиційне. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє
та країни.